Що стосується полумігасника, тут він замінений, штатний дульний тормоз-компенсатор замінений на полумігасник. Полумігасник призначений для того, щоб гасити полум'я. Він не гасить звук пострілу, а гасить максимально полум'я, яке виходить з каналу ствола. Тобто ми можемо працювати в вечірній нічній час доби, не демаскуючи себе. Але знову є недолік. Це під час стрільби з даних приладів, а саме полумігасників або приладів для безшумної стрільби. Максимальна кількість порохових газів у нас йде всередину каналу ствола в наш пристрій, і він швидше загрязняється. Тому чистити треба більш якісніше, більш частіше. При встановленні полумігасника ми маємо пам'ятати і не забувати про те, що в нас має бути вставлений буфер віддачі, тому що гази, які мають виходити назовні, повертаються назад, дають нам більше поштужний поштовх по газову поршню з затворною рамою, іде більш потужніша віддача. Більш потужніша віддача призводить до того, що може бути пошкоджений сам ваш автомат, тому потрібно вставляти буфер віддачі. Це ось така резинова гарна штучка. Також для зменшення віддачі ми можемо використовувати штатні, такі як накладка на приклад, яка йде в комплекті до підствольного гранатомету, для того, щоб було м'якше вашому плечу, для того, щоб вам було зручніше також здійснювати прикладку вашої зброї до плеча, а особливо це під час несення бронежилету, де в нас збільшуються габарити. Тому гарна резинова накладка дає нам можливість не скользити нашому прикладу, якби він був без даної накладки.